нинішньому проєкті бюджету немає належного забезпечення функціонування Національного антикорупційного бюро, немає належного функціонування спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Не передбачено так само Національне агентство з питань запобігання корупції, що суперечить нашому ж звіту, по суті, поданому сьогодні в Брюсселю в контексті виконання нами плану дій щодо візової лібералізації. І в цьому контексті я пропоную таким чином сформулювати проєкт рішення нашого відносно розгляду державного бюджету. Що ми вважаємо, що комітет з питань євроінтеграції наголошує на тому, що бюджет на 2016 рік просто має обов'язково передбачати наступні рядки фінансування задля виконання наших зобов'язань в контексті плану дій щодо візової лібералізації, угоди про асоціацію, таке інше, забезпечення належного функціонування Національного антикорупційного бюро. Ми будемо чекати від них цифр просто, скільки вони закладуть, бо тут навіть немає що обговорювати, ж немає ніякої цифри. Забезпечення належного функціонування спеціалізованої антикорупційної прокуратури, забезпечення належного функціонування Національного агентства з питань запобігання корупції, посилення агентства з пошуку та управління активами, отриманими злочинним шляхом в частині функції управління та розпорядження майном, впровадження посвідчення громадянина України в формі паспорт-карти, забезпечення захисту осіб у кримінальному судочинстві, захист свідків відповідно до стандартів ЄС, розподілу ресурсів, коштів протягом наступного бюджетного періоду, імплементацію плану дій щодо реалізації національної стратегії з прав людини, посилення політики щодо антидискримінації та захисту персональних даних, зокрема шляхом виділення достатніх бюджетних та людських ресурсів, реалізацію стратегії захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до 2020 року, юридичний супровід в міжнародних судових інстанціях у зв'язку з окупацією України, частини Донбасу та Криму з боку Російської Федерації. Тому що на сьогодні ця стаття існує в бюджеті, але там просто йде значне недофінансування і просто Україна не зможе навіть забезпечити юридичний супровід цих важливих для нас справ в міжнародних судах. І ми маємо вимагати посилення цієї бюджетної строки і так само збільшення фінансування Міністерства закордонних справ та Міністерства економіки задля того, щоб вони могли нормально виконувати свої функції по захисту національних інтересів України в сфері зовнішньої політики та впровадження зони вільної торгівлі.